починалася в розпал Майдану. І це абсолютно самовіддані музейники, які ходили і збирали артефакти. А музей Свободи по своїй суті – це постмайданна ініціатива, яка виникла з ідеєю того, що скорше за все нам всім і треба, і хочеться, і проситься переосмислити не тільки самі події, які відбувалися останні кілька місяців, але і те, заради чого це все було. Сьогодні це відкривається виставка, яка не звична, яка подорожає, і буде змушувати задумувати зовсім інакше. Це такий перший крок до співтворення. Це не є щось готове, куди ми, як громадяни, приходимо і дивимося, подобається, не подобається. Це є щось, що ми приходимо і творимо разом. Ми розуміємо, що весь цей порив до свободи, ці наші мотивації, все, ради чого люди піднімалися і що тримало їх, дозволяло їм боротися, це треба зафіксувати, це треба зберегти. Це має стати елементом того, що ми називаємо національна пам'ять. Що таке національна пам'ять? Це певний сукупний досвід поколінь, те найважливіше з минулого, що ми хочемо передати в майбутнє, що зберегти для майбутнього. Перше із найважливішого, що це спільне творення майбутнього музею. Друге – це те, що ми з вами спостерігаємо, учасниками чого ми є. Скорше за все, те, що ми будемо творити в Україні, буде натхненням не тільки для українців, але і для тих, хто може потрапити в Київ із країн, де такі речі, як те, що ми зараз робимо, поки неможливі. І будемо сподіватися, що це буде достатньо заразно. Для мене це дуже цікавий досвід, тому що якщо говорити про словосполучення «свобода», це є, ну, власне, набір, абстрактний набір букв. І в залежності від того, що ви до цього слова додавите спереду чи ззаду, там «геосвобода» чи «свобода сексу», ви тоді починаєте розуміти сенсовність для себе, в першу чергу, що це таке, і що для вас важливо. Для чого ми це робимо на завершення? В першу чергу для того, щоб свобода, про яку ми тут всі говоримо, не стала музейним експонатом, а для того, щоб свобода залишалася нашою щоденною реальністю. Дякую.